Українська народна казка «Козаки і смерть». Ішло два козаки степом. Надибали дерево і сіли в холодку. Один на бандурі пограває, а другий слухає. Колесо один і каже: «Ой, братику, біда, смерть іде. А воно, бачите, в степу так здалека видно». «Ну то й що?» – каже той. «Та вона ж нас постинає, тікаймо». «Е, ні, брате, не подоба козакам утікати. Та й спека он яка чортяча, не дуже то й підбіжиш. Будемо вже сидіти, раз мати на світ народила, раз і помирати. Чи так, то й так». Сидять. Надійшла смерть і каже: «Оце й добре, що я вас, волоцюг, спіткала. Годь вам гуляти та розкошувати, у шовкових жупанах ходити та мед вино пити. Ось я вас із світу зжену, косою голови постинаю». «Стинай», каже один козак, «на те твоя сила й воля. Тільки дай мені, милослива пані, перед смертю люльку покурити». «Ну, каже смерть, коли ти мене милосливою падею назвав, то вже кури собі». Вийняв козак люльку, та як закурив, а тютюн добрячий, міцний, як пішов від його дух та дим, то смерть аж на бік одійшла. «Оце, каже, який поганий дух, як це ти таку погань куриш?» «Та що ж, каже козак, так мені суджено». Як розійшовся дим та дух, смерть знову приступила. «Ну, каже, покурив, тепер я вас обох постинаю. Стривай, милостиво пані, дай і мені пільгу», каже другий козак. «Дозволь мені перед смертю табаки понюхати». «Нюхай», каже, «та знай мою добрість». Вийняв той козак ріжка, бере понюшку, а сам думає, як би йому призвести смерть, щоб вона понюхала. Нюхнув на один бік, нюхнув на другий, крекнув, бо табака була добре заправлена. Там до неї було і чемериці, і тургуну, і перцю додано для моці, щоб у носі крутило. «А що ж воно? Добре?» – питає смерть. «Та як кому?» – каже козак. «А ну, дай спробувати», – просить смерть. «На, милостлива пані». Як нюхнула смерть, як закрутить їй у носі, як чхне вона, аж косу впустила. «Цу ж же йому, каже, яке погане, ще поганіше, ніж той дим, а як се ти таке паскудство вживаєш?» «Отак, як бачиш», каже козак. «Приймаю муку цілий вік, бо так уже мені пороблено чи наслано. Бог його зна, мушу терпіти». «А-а-а-а», каже смерть, «коли так, не буду ж я вас косою стинати. То не штука вмерти, а от ти чхаєш ще 50 літ». От таким чином і визволилися козаки від наглої смерті.